Так, добрий день. Будемо вас знайомити з нашою аудиторією. Андрій? Ольга? Все, супер. Та ми знайомі просто, так. Так. Ольга в нас великий активіст і організовує наших діток для поїздок по всій Україні. По всій Україні. Та за межами. Вже за межами України. Тому ми домовились, що дамо для наших діток такі спеціальні фірми футболки, але ж ми їх даємо безкоштовно. Так, без так. грошей, але буде відповідати на відповіді. Хорошо? Хорошо, звичайно. Да. Але хочу ще раз звернутися до всіх і подякувати вам, пане Андрію, дякую. За те, що ви не тільки футболками допомогли, щоб наші діти в наших же футболках прославляли наше рідне місто, і щоб нарешті по всій Україні вивчили, що ми Тетіїв. Не Тетіївка, не ніяке, а ім'я Тетіїв. Да. І наші діти будуть представляти в ваших фірмових футболках наше місто по всій Україні, тому що ми дійсно часто їздимо і на фестивалі, і на конкурси. І ще, пане Андрій, хочу подякувати за фінансову допомогу, яку ви надавали для подорожі, ну не для поїздки дітей на фестиваль. Дуже вам дякую. Дякую. Так, давайте ближче до діла. Перше питання максимально просте буде. Засновник міста Тетіїв. А ну це хам Тетій. Да, але це одна з версій. Одна з версій, так, да. У нас є голова культури нашої тетіївської громади. І звати його Гайдук Ярослав Васильович. Так. Як звати його батька? Василь, звичайно, якщо Ярослав Васильович, то це, ну ви вже мене знаєте. А що, деякі люди прям задумались, так. Як звати першого президента України? Здається, Кравчук. Все, 5 балів, футболки ваші. Зараз будемо нагружати. Дякую. Так, скільки футболок у вас? Так. Есок. Раз, два, три. Я вам постараюсь всі чорні дати. Якщо можна, то ми стали до студії диваки, хай будуть кольорові. Кольорові? Так, якщо можна. Да. Добре, супер. Добре, ми дамо більше сижу. Так, да. 10 елюк. 10 елюк. Ага. Я ж дякую вам, дуже це дякую. Все? Ну, можете докинути до чисто, щоб було трохи, бо дітей все рівно більше. Окей. Пане Андрію, да. Ми виготовляємо діти в мене не тільки творчі, вони не тільки вірші розказують і все решта. Вони ще виготовляють своїми руками різні сувеніри, обереги, які ми відправляємо нашим захисникам. І ось дітки передали вам такий оберіг, який вони відправляють воїнам, вам в подяку за те, що ви робите для нашої громади і, зокрема, для цих діток. Дякую. Це такий оберіг, а це ще значечок, його можна потім кріпити все. І ми вам дуже дякуємо. Супер, дякую. Добро має бути, знаєте, від подяка. Ще найбільша подяка – це будуть наші перемоги на різних конкурсах. Швидше. Так. Дякую. Дякую. Все. Дякуємо вам. Ще, да. До побачення. Гарного дня. До побачення. Ось такі гостинці нам подарували. Добрий день. Хочете футболку отримати?